Доброго дня. На каналі «Поділля-Центр. Випуск новин». Ми продовжуємо розповідати про події середи, 13 лютого. В студії ведуча Світлана Поробок. 27 амбулаторій сімейної медицини області відсьогодні мають новий службовий транспорт. Це автівки марки «Рено» великої прохідності. Ключі від транспорту медики отримали в Хмельницькому на Майдані Незалежності. Водії сімейних амбулаторій вивчають, що під капотом у нових автомобілів. Та ще треба читати, нам ще не давали. Як вивчимо, тоді розкажемо. Медики 27 амбулаторій сімейної медицини Хмельниччини сьогодні заберуть свої нові медичні службові машини. Це «Рено» вартістю 580 тисяч гривень кожна. І ці гроші надійшли з державного бюджету за програмою «Доступна медицина». Водій Віталій Марчук з лісових Гринівців Хмельницького району каже, автомобіль на дизельному пальному економний, з підвищеною прохідністю і від попереднього «Ополя» вигідно відрізняється. Для сільської місцевості то дуже добре. Перевідна, що можна скрізь під'їхати до будь-якої хати, до будь-якої людини можна під'їхати. Бо вже на тій машині то ми не могли там ні їхати нікуди, а на всі то вже під'їхали. Єдине, що турбує водія, новою автівкою неможливо транспортувати хворих. На цій машині сімейний лікар може приїхати на виклик, планове обстеження, профілактичне обстеження. А якщо потрібно довести хворого до стаціонару в район або в обласний заклад, для цього є машини в центрі періодно-медико-санітарної допомоги або екстрена медична допомога. Лікар-терапевт лісово-гринівецької амбулаторії Раїса Макутра каже, сільським медикам, які мають пацієнтів у кількох селах, транспорт необхідний. Транспорт – це дуже добре. Лікар без транспорта, тим більше, що в мене 6 сіл, і без транспорта це просто неможливо добратися. Це амбулаторія сімейної медицини в лісових Гринівцях Хмельницького району. Тут з 1978 року і дотепер працює Раїса Макутра. Декларації з неї підписали 1400 жителів ОТГ з 6 сіл. Лікарка щодня приймає пацієнтів в амбулаторії. Який день? От був такий, епідемія була, то було і 20 чоловік, і 10 може бути. Лікарка каже, пацієнти викликають її і в вихідні, а раніше і вночі. Вночі рідко буває, рідко зараз. Зв'язку з цією, що швидка виїжджає, рідко буває. Раніше часто. Коли я прийшла сюди працювати, ще молода була, то дуже часто. І на Новий рік пам'ятаю, колись в новорічну ніч. Поряд зі старим приміщенням будується нова амбулаторія сімейної медицини. Раїса Яківна каже, працювати там не планує. Нову амбулаторію будують місяць, каже сільський голова. Зведення просувається швидко. За словами Віталія Гралюка, відкрити заклад планують в першому кварталі. Має бути сімейний лікар, має з житлом. Вартість проєкту 6 мільйонів 800 тисяч, 10% фінансується з бюджету нашої громади. За програмою «Доступна медицина», каже консультант з комунікації проєкту «Пульс» Асоціації міст України Анна Сіра, наприкінці 2018 або на початку цього року почали будувати нові амбулаторії в 27 селах і селищах області. Будівництво дуже активно ведеться наразі у Городоцькому районі, в Городоцькій міській об'єднаній територіальній громаді, в Волочиській селищній громаді, а також в селах в Кам'янець-Подільському районі. Тобто практично по всіх об'єктах вже розпочаті роботи, ведеться активне будівництво і планується їхня здача вже в цьому році. Хто прийде працювати в лісові Гринівці, кандидатуру мають визначити в ПМСД. Директор обласного департаменту охорони здоров'я каже, умови для роботи сімейним лікарям є. Сьогодні наші сімейні лікарі заробляють не 4-5 тисяч, а середня зарплата вийшла 15 тисяч по області. Це значний прорив. За його словами, в першому кварталі мають відкрити 8 амбулаторій, решту – в другому та третьому кварталах цього року. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини «Поділля-Центр». Угоду про підготовку кредитного фінансування модернізації Хмельницького сміттєзвалища сьогодні затвердили депутати міської ради під час пленарного засідання. За проголосувало 35 міських обранців із 42. Сума кредиту складає 15 мільйонів євро строком на 13 років. Нагадаю, у січні цього року Європейський банк реконструкції та розвитку підписав угоду з Хмельницькою міською радою та міським комунальним підприємством «Спецкомунтранс» про підготовку кредитування проєкту модернізації інфраструктури твердих побутових відходів. Зокрема, в межах реконструкції діючого сміттєзвалища передбачено будівництво сміттєпереробного підприємства. Як виготовити власноруч подарунок до Дня закоханих, навчали на майстер-класі у Хмельницькій бібліотеці філії номер 10. 20 учнів 5-го Г-класу середньої загальноосвітньої школи номер 24 після навчання виготовляли серця з ниток та стрічок.
Такі майстер-класи у книгозбірні відбуваються до свят щорічно за викладачів, працівників бібліотеки. Закріплюю, щоб воно не розплуталося. Тут можеш підрізати трошечки. І закріпити пальцем, притримати і накручувати знову новий слой. Картонні форми сердець, дерев'яні палички, різнокольорові нитки та стрічки – це матеріали, які потрібні для виготовлення символу Дня закоханих. Відштовхуємося від того, що дітям подобається, яка в них фантазія. В середньому, щоб виготовити, потрібно десь 15-20-30 хвилин, але в залежності від того, яким декором прикрашати. Учасниця майстер-класу Дарина Сурник на подібному уроці вперше. Каже, вдома і сама займається хендмейдом. На майстер-клас прийшла, аби виготовити подарунок для близьких. Я хотіла б навчитися тут якогось майстер-класу, щоб зробити валентинку, подарити своїм рідним або просто використати для декору. Ще одна учасниця майстер-класу Каріна Гринь також вперше відвідала такий захід. Зізнається, подобається виготовляти подарунки власноруч. Хочу 3 серця – мамі, бабусі і вчительці. Класний керівник 5-го Г-класу середньої загальноосвітньої школи номер 24 Лілія Михайлова сьогодні на урок з виготовлення сердець з ниток у позаурочний час залучила 20 учнів із 34. З працівниками бібліотеки філії номер 10 співпрацюють кілька років. Лілія Михайлова каже, щоразу бібліотекарі готують новий майстер-клас. Ми отримуємо тут дуже велике задоволення від самої роботи, від атмосфери і від того, як вони кожного разу готуються, і наскільки це якісно, і наскільки корисно для малечі. Майстер-клас не домовляємося наперед, тобто для нас це завжди така несподіваночка. Уроки хендмейду у бібліотеці філії номер 10 проходять кілька разів на рік. Нинішній відбувся цьогоріч вперше. Щомісяця тут збирається творчий гурток, який діє при книгозбірні. Майстер-класи безкоштовні, участь у них може взяти будь-хто. До різних свят ми з діток запрошуємо та виготовляємо різні ось такі подаруночки, щоб вони могли привітати своїх рідних, близьких своїми виробами. Мета цього заходу – це насамперед згуртувати діток. Наступний майстер-клас у книгозбірні відбудеться напередодні 8 березня. Дарина Денисенко, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр. Хмельничанка Марина Бехроменчук перемогла на міжнародному турнірі з легкої атлетики у Франції. Її результат у стрибках у довжину – 6 метрів 61 сантиметр. Повідомляє наставник Марини Бехроменчук, заслужений тренер України Вадим Крушинський. Наступними змаганнями для спортсменки буде турнір у Туреччині, який стартує за кілька днів, та чемпіонат Європи з легкої атлетики у приміщенні 1-3 березня у Шотландії. Сьогодні у Хмельницькому на стадіоні дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 продовжується футбольний турнір «Кубок міського голови», повідомляє президент Хмельницького футбольного клубу «Поділля» Євген Бейдерман. Об 11-й годині грали «Нива» в Вінниці проти «Ниви» Теребовлі. О 14-й зустрічається Хмельницьке «Поділля» з волочиським агробізнесом. Завтра, 14 лютого, в 11-й годині «Поділля» Хмельницький змагатиметься зі «Случем» Старокостянтинова. О 14-й зіграють «Нива» Теребовлі та «Случ» Красилова. Наступні ігри Кубку Мера на цьому тижні відбудуться в вихідні. На суботу заплановані матчі «Малинськ-Вінниця-Нива» та «Агробізнес-Теребовлянська-Нива». В неділю, 17 лютого, гратимуть «Поділля» з Малинськом та два «Случі» Красилівський проти Старокостянтинівського. Наш випуск на цьому завершено. До побачення.